Лото Кінг. Сміливість дарувати емоції. Але чим ближче наступ Збройних сил України, тим більша істерика у російських пропагандистів. Мало того, що вони попереджають своє російське населення про те, що Росія може капітулювати і що вони будуть забиратися геть із наших територій. Але Скабєєва, вона продовжує говорити про це, але й при тому брати свої слова назад. Пам'ятаєте, як вона говорила, що потрібно знову йти на територію України, взяти Київ, захопити Чернігів, захопити Львів, Одесу. Так от тепер вона про це так активно не говорить. Що стосується общественного мнения, знаю иных представителей общественности, они уже взяли Варшаву и приступают к штурму Вашингтона. Но в жизни оно оказывается чуть-чуть сложнее, чем в интернетах. Зеленскому надо наступать, надо вести активные действия. Силы есть. Вот вы спрашивали нашего Николая там, ведь сейчас брошены даже подразделения из бригады охраны президента. Пограничники, ФСБшники, это уже второй, да, уже прошли, спецназ прошел, так? Сейчас даже подразделения, часть подразделений охраны, ну, их ФСО, можно сказать. Так. Если так, пусть так, но просто заклинаю вас, имея в багаже опыт Харьковской области, не преуменьшать возможности наших врагов. Не преуменьшать. Мы правильно. Уже прошли это обстоятельство, прошли с болью, со слезами и с кровью. А що, виявляється, в житті все зовсім по-другому, не так, як просто язиком ляпати на телебаченні. І от, говорить Скабєєва, пройшли Харків і Херсон з болю і кров'ю. Ну, мабуть, це може продовжуватися, якщо окупанти не зроблять правильного рішення і не вийдуть з наших територій, тому що було б краще, якби вони зробили ті превентивні міри, тому що чим далі, тим буде сумніше. І тим сумніше буде говорити знову Скабєєва, що а ось пам'ятаєте, як було на Запоріжжі, ось пам'ятаєте, як ми з Бахмута виходили. Ну, тобто, така доля надалі чекає і російську пропаганду, і російський глибинний народ. Будуть вони це далі слухати. Але Геббельс ТВ, воно ж на той Геббельс ТВ, там з'явився ще один такий пропагандист, ну, він вже давно з'явився, але останнім часом його частіше запрошують на ток-шоу, кінорежисер, так званий Шахназаров. Ну, і це той, який, як що ви пам'ятаєте, який говорив, що Залужного та Зеленського не варто недооцінювати, що вони класні стратеги і у них все вийде. Ось послухайте, як він говорив тоді, а потім покажу, що він говорить зараз. Мы сражаемся с мощнейшим противником. Ну, надо признать, что Залужный талантливый военачальник. Ну, это надо признать. Это вот просто не обязательно даже стратегом быть, чтобы видеть, что вообще он талантливый мужик. Вот в смысле военного дела. Он интересные комбинации это придумывает. Ну, так сказать, надо это признать. Проигрыш надо допускать. Я не согласен с теми, кто говорит, не надо, мы победим. Не знаю. Я не знаю. К Украине надо, конечно, относиться. И к Зеленскому надо относиться серьезно. Он опасен. Он непрост. Он энергичен. Он, как говорится... Он в этой истории играет большую роль. Надо, мне кажется, все-таки определиться и понимать, что действительно ситуация для нас опасная. Ну, мене насправді радують такі повідомлення про те, що ситуація для Росії опасна, що про те, що цей Карен Шахназаров визнає програш Росії у цій війні, ну, і заявляє про Зеленського, про Залужного, про український народ, що він існує, що він сильний і непереможний. Але він також заявив, що Кремлю не варто заперечувати небезпеки внутрішнього конфлікту та сподіватися, що російське суспільство нібито стабільне. Ну, і зараз, коли пропагандисти почали також підтримувати ось цю ланку того, що українська армія сильна і у них все вийде, і про очікуваний контрнаступ, то ось цей Каренчик, він навпаки, він просить тепер не боятися контрнаступу Збройних сил України. У мене відчуття, що вже цього контрнаступлення, яке все время говорять, всі вже бояться. Ну, якщо ви боїтесь, ви зарані проіграли. Так нельзя, мені кажется. Все-таки нужно как-то давать какую-то контрінформацію. Контр какой-то, ну покажите, какие у нас есть танки. А я давно не видел, что вот аж завод там. У нас, видимо, политика такая, как бы последний я советский человек, ну надо признать, в Советском Союзе были свои проблемы. Не пущать и молчать про все. Но, строго говоря, покажите, как
Наши заводы, ну вот показали, да, Сергей Кужугедович, ну покажите танки. Возникает ощущение, что мы все-таки не включаемся в полную силу, как говорится, в этой борьбе. А, видимо, надо включаться. Вот, но, тем не менее, не надо и как бы самим себя запугивать. И запугивать, соответственно, нашего гражданина, а через гражданина и наших военных. Я не знаю, но мне кажется, это самое нехорошее, что есть. Поэтому вот у меня такой, такой как бы, ну не претензия, я не имею права претензии высказывать, а просто мнение вот простого человека, который наблюдает всю эту информационную картину. Просто здесь иной раз действуем по принципу «предупрежден, значит, вооружен», и всякий раз апеллируем к сентябрю и Харьковской области, помните? Тогда даже ребенок знал, откуда, когда и как пойдут, но я, если помните, Оля, очень много говорил о тех просчетах, которые и о том, о нетерпении к шапкозакидательству и в вашей программе, и в других программах, за что, кстати, много получал. То, что ничего не, что-то не получается, значит, ну надо с этим что-то делать. Проговорився, каже, то, що нічого не виходить, ну потім, звісно, виправився, але ж при тому, бачите, навіть пропагандисти вже визнають, що дійсно у Росії тільки один шлях в цій війні – це отримати поразку, капітулювати і відповідати за всі свої злочини.